Одного разу сказав Господь, як хочете, щоб вам люди робили, і ви їм робіть так. І коли ви любите тих, хто вас любить, то якої вам дяки, адже ж і грішники люблять тих, хто їх любить. І коли робите добро тим, хто вам добро робить, якої вам дяки, адже ж і грішники те ж саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь назад відібрати, якої вам дяки, адже ж і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж назад відібрати. Але ви любіть ворогів ваших, добро робіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Вишнього, бо він благий і до невдячних і злих. Тим, то будете милосердні, як і Отець ваш милосердний.